Влітку вони показали, який вигляд має рок-н-рол. А скоро гурт «Бумбокс» поповнить свою відеографію іще одним кліпом. Вчора пройшли зйомки ролика на пісню «Колишнє». Кадрами зі знімального майданчика учасники колективу поділились у соціальній мережі. «Колишня» – новий трек музикантів, який, скоріш за все, увійде до альбому «Голий король», над яким зараз працює гурт. А в наступному сюжеті побачимо перші кадри ще одного майбутнього кліпу, прем'єра якого не за гора. Минулого тижня Алексєєв представив дебютний альбом «П'яне сонце». До платівки увійшло 10 композицій, серед яких хіти «П'яне сонце» та «Снова сколки». Зупинимось детальніше на кліпах, які зняв співак та його творча команда на вищезгаданій композиції. Відеоробота «П'яне сонце» авторства Алана Бадоєва вийшла у листопаді 2015-го. На сьогодні вона набрала понад 22 мільйони переглядів. Наступним спільним проєктом Алана та Нікіти став ролик на пісню «Снова сколки». Творча команда розробила сюжет у дусі стрічки «Солодкий листопад», де герої борються із важкою хворобою по-своєму. Зйомки проходили наприкінці весни, а офіційна прем'єра відео відбулась 28 травня. На відміну від свого попередника, ролик не демонструє вражаючих результатів за кількістю переглядів. Побачимо, як буде із третьою спробою колаборації музиканта з Бадоєвим. Цього разу тандем планує представити кліп на трек «Океанами сталі». За словами Нікіти, на знімальному майданчику було дуже нелегко. У мене половину зйомочного дня дуже жутко боліло коліно, там можна було і біжати, і присідати, і сидіти в центрі такого огненного круга, і на нас чуть не упав підвес, і багато було нюансів, і хорошо, що всі живі. Результат старань артиста можемо частково оцінити у першому тизері. У 15-секундному ролику фани побачать надможливості свого улюбленця, а повноцінний кліп вийде ближче до кінця грудня.